Перший міжнародний оперний фестиваль «Просто неба» пройшов на Вінниччині. Влаштували його на території легендарного палацу Потоцьких. Враженнями від музичних прем'єр українських та європейських зірок поділилася Анастасія Старовойт. Шанувальники опери готувалися до фестивалю заздалегідь, аби побачити дводенну концертну програму, дехто навіть ночував поблизу палацу. Найзавзятіші фанати власноруч створювали собі образ. Особенно у нас тяжело дались шляпки, это мы делали своими руками. Мы вспомнили о том, что нужен хороший дресс-код уже в последний момент, и мы делали до полуночи. Это Алиса в стране чудес. У 17-19 століттях у палаці Потоцьких був власний симфонічний оркестр, оперна і балетні трупи. Щороку тут відбувалися постановки опер, пишні бали і маскарадні концерти. Цього року традиції у так званому Подільському Версалі відроджуються. Вітаємо вас на міжнародному Операфест Тульчин! Концертні версії та арії з відомих опер і, звичайно, сучасні мюзикли. Музичну складову підбирали так, аби вона знайшла свого шанувальника. Байдужих не залишилося. Потрібно, ну, більше ходити на такі мероприємства, що збагачуватися цим всім і насолоджуватися потрібно. Це вже стереотип, коли кажуть, що опера – це застаріле від мистецтва. Неправда. Це основа основ всіх музик. І її відкрили по-сучасному. І люди, скільки глядачів прийшло за два дні на фестиваль, це можна тільки підтвердити. Над ідеєю та проєктом цього дійства організатори працювали більше року. Невипадковим стало і місце проведення. Коли в наявності є матеріально-культурна спадщина, наприклад, така як палац Потоцьких в даному випадку, ми і історичні традиції, які пов'язані в першу чергу з оперним мистецтвом, звичайно, є дуже органічним об'єднати історичні традиції, наявність матеріально-культурної спадщини. Для чого? Для того, щоб привернути увагу до цього об'єкту. Протягом двох днів фестиваль відвідали понад 15 тисяч глядачів. Його ідейники впевнені, у майбутньому він не поступатиметься оперному фестивалю у Райсбергському палаці, який щороку відвідують перші особи країн Європи і десятки тисяч туристів. Анастасія Старовойт, Андрій Кузнєцов. Новини, телеканал «Інтер», Вінницька область.